А зараз розповідь про тендітну дівчину, яка першою прославила незалежну Україну в усьому світі. Ви знаєте, хто така Оксана Баюл? Так. І хто ж це? Це я. На момент, коли зроблені ці кадри, Оксана Баюл вже чемпіонка світу з фігурного катання. А що змінилося у твоєму житті після перемоги на чемпіонаті світу? Щось нове у собі відчула чи усе залишилось на своїх місцях? Ні, нічого не змінилось у моєму житті. Незважаючи на титул, тоді у далекому 93-му її ніхто не знав навіть у рідному Дніпропетровську. Ви знаєте, хто така Оксана Баюл? Ні, я в армії служу. Співачка якась. На вигляд наївна дитина. Нам казали, ти їси лише шоколад, так? Ні, нічого не змінилось у моєму житті. Мило спілкується з журналістами. Іра, без сміху. І немає жодних ознак зіркової хвороби. Тебе це не обтяжує? Ні, я дуже люблю давати інтерв'ю. Ви – це друге інтерв'ю, яке беруть українські кореспонденти. Вже за рік життя 17-річної Оксани Баюл зміниться раз і назавжди. Олімпійські ігри у норвезькому Ліллехаммері стануть першими для незалежної України. А Оксана Баюл не лише шокує увесь світ своїм бездоганним катанням. А й здобуде перше в історії України олімпійське золото. Дівчинка-сирота з Дніпропетровська швидко досягла своєї дитячої мрії. Те, чого я хотіла досягти, стати олімпійською чемпіонкою. Вона отримала статус справжньої спортивної зірки і розчарувалася у ньому. Ніколи не думала, що у олімпійської медалі є дві сторони – чорна та біла. Бути популярною людиною – це так приємно. Тебе люблять люди. Інша частина цієї медалі – це те, що взагалі у тебе забирають твоє особисте життя. Його зовсім немає. Оксані не подобалося життя публічної селебриті. Коли ти молода людина, і перед тобою відкривається уся повнота життя, а тобі потрібно це все проходити на очах інших людей, це дуже непросто. Вона серйозно переживала про плітки, які писали про неї в пресі, хоча там писали правду. Писали правду. Вони ж не писали, що я люблю дівчат. Вони написали правду. У мене дійсно були проблеми з алкоголем. Якесь свято? Давайте, друзі, зустрінемось десь у номері та відзначимо. Я спробувала алкоголь, і все це почало переростати у страшну залежність. Мене зовсім небагато часу після тріумфу на Олімпіаді, а Оксана зі спортивного п'єдесталу опиняється у реабілітаційній клініці. І коли я потрапила у лікарню, було дуже цікаво. У мене був психолог, який взяв мене за комір в 20 років. Я сиділа у машині, і мені було страшно. Сказала: «Френк, якщо я потраплю у цю лікарню, я помру? Оксана, якщо ти туди не потрапиш, то, можливо, помреш». Вона думала, що вилікуватися від алкоголізму зовсім не складно, але Оксана помилялася. Коли я потрапила у лікарню, я повинна була там пробути лише кілька тижнів. Після 2 тижнів я зрозуміла. 2 тижні, щоб поставити на рельси усе своє життя, це зовсім недостатньо. І я там пробула 3,5 місяці. Я прожила там у невеличкій коморці 3,5 місяці. Боротьба із залежністю тривала у Баюл не один рік. Як вчать у цій лікарні, не треба говорити: «Все, я більше не п'ю і більше не буду пити ніколи». Не треба так казати. Потрібно казати: «Сьогодні я не п'ю. Що буде завтра, ми не знаємо». Нині легендарна спортсменка живе у Сполучених Штатах і майже не дає інтерв'ю. Відомо, що Оксана втретє одружена. Вона і зараз частенько виходить на лід. А найголовніше, 4 роки тому у Баюл народилася донька. І, як бачите, дівчинка теж займається фігурним катанням. Оксана Баюл дуже рідко буває в Україні. Протягом довгих років її ім'я асоціювалося зі скандалами та боротьбою за твереза життя.
але в серцях справжніх українських уболівальників вона назавжди залишиться прекрасною лебідкою, яка тріумфувала у олімпійському Ліллехаммері.